зі стягами у спортивному вбранні та з жагою до перемоги. Саме так розпочали урочисте відкриття першого міського етапу військово-патріотичного вишкілу. Юні хлопці та дівчата усім серцем вболівають за свої команди та прагнуть вибороти першість. Настрій супер, ми налаштовані тільки на перемогу. Насамперед я хочу спробувати себе на фізичну витримку. Пройти 15 кілометрів – це не так вже і легко. І творчих, хочу показати себе в творчих конкурсах. Ми хочемо показати силу, витримку. Наша 9-та школа сама сильна, ми всіх побідемо. З нагоди урочистого відкриття всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» зі словами привітань та побажань звернулася заступник міського голови Ольга Усанова. Хочу побажати кожному з вас гарної гри, командного духу, успіхів. Головне не те, щоб першим добігти до якоїсь точки чи здобути перемогу в якихось локальних змаганнях. Головне – це команда, підтримка і відчуття того, що разом ми зможемо зробити багато. Упродовж 3 днів на команди шкіл Кременчука чекають різноманітні випробування спортивного та військово-патріотичного спрямування. Серед них – змагання-розвідники, козацькі герці, пластун, творчий вечір, літературні композиції, конкурси бойових листів та багато іншого. Нудьгувати точно не доведеться. Бажаємо усім витримки, нехай переможе найкращий. Юлія Мартинко, Максим Пінчук, Кременчуцькі новини.